Ну і нудний цей новий препод з логіки. Ну а що ти очікувала від людини, яка вирішила заробляти на життя логікою в прямому сенсі цього слова? Був би він молодший років на 20, Крістіночка б точно закохалась. Ти, Лера Пешка? Ну, я? Да. Я думала, ти хоча б красива. А хто взагалі цікавиться? Не представитись, шановно? Тобі забагато честі буде. Ти що? Так, Оксана, спокійно. Дівчина, а ви хто? Костю Фоменко знаєш? Ну? Ну чи знаєш? Так, знаю. Ти щось хотіла? Так от забудь про нього. Лер, давай я її рубану, а? Оксан, ну ми ж культурні люди. Не треба реагувати на хамство. Короче, ти мене поняла? Побачу поряд з Костіком. Що? Що ти зробиш? Всі патли повириваю. Для початку. Ага. Давай, Ліра, скажи щось. Ти готувалась до такого моменту все життя. Ну ти ж не боягузка. А виривалка не трісне? Браво. Могла щось цікавіше придумати. Це ти мені тявкнула, шмаркачка. А у тебе зі слухом погано, так? Ого! Не знала, що ти така смілива. Поважаю. Значить так, завтра о 2 дня чекаю тебе за спорткомплексом. І візьми з собою на шатир. Бо ти одразу втратиш свідомість. Лірка, ну ти даєш! Я від тебе взагалі не очікувала. Думала, ти це стекло? Та я сама від себе не очікувала. Оксано, Боже, що я не робила? Я ж ніколи не билася, тільки з малою Ксюшою, то вона часто перемагала. Вона ж мене завтра приб'є, Боже, Боже, Боже. Так, подруга, тримайся. Відступати вже не можна. На кону моя честь, твої патли. Та я, в принципі, завжди хотіла каре собі забабахати. Друзі, скоріше ставте вподобайку під цим відео, доки мене не прибили завтра під спорткомплексом. Точно. Мене ж Поліна може навчити битися. Полін, привіт. Як тренування? О, супер, якраз закінчила. Правда, сьогодні тільки 10 кілометрів пробігла і 300 підходів на турнічках. Ну, дитячі нормативи. А ти що як? Я? Та я так собі. Полін, навчи мене битися, а? У мене завтра дуже важлива бійка. Та ладно. Я думала, ти сикло? І ти теж. Проїхали. Так навчиш? Легко. Так. Вставай в позицію, як я. Тепер вдарь мене. Як? Боляче. Ну, добре. Я сказала боляче. Та лупани мене! Так нечесно. Правило номер один. Ніхто не б'ється чесно. Я ліктем вдарилась. Нічого не вийде? Ну да. До завтра бійця ми з тебе не зробимо. Лер, так а в чому проблема? Давай я подзвоню батьці, і цю дівчинку більше ніхто не знайде. Що? Ну, тобто вона відчепиться від тебе. Таке мені не підходить. Або хочеш, візьми з собою мою охорону. Віктор та Борис дадуть їй жорстких пізді... Не треба. Якщо за мене буде битися хтось інший, то всі подумають, що я сикло. Давай дивитися правді в очі. Ти і є сикло. Ви всі змовились? Ну, ще як варіант, можемо підкинути їй у рюкзак пакетик з дечим забороненим, і тоді бійка відкладеться років так на 10. Мілан, ну я ж не якась сволота, щоб сажати людину у в'язницю тільки тому, що я... Скажи це. Сикло. Ну, не вмію я битися, так, отака я. Ну, так я теж не вмію, але я можу всі конфлікти владнати словами. А, ну їх легко владнати словами, коли за твоєю спиною стоять Віктор та Борис. Ну, ти тоді візьми з собою хоча б биту або кастет. Якщо хочеш, я можу батю запитати, у нього повно цього хламу в музеї 90-х. Валерія, насилля – це не мій шлях. Рада за тебе, але, на жаль, завтра це мій шлях. І веде він, напевне, в травматологію. Так, а хто твоя суперниця по гороскопу? Та хизи.
Я навіть не знаю, як її звати. Шкода, але я можу зробити тобі розкладку на поєдинок. А у тебе в колоді є карта побоїв та сліз? Такої немає. Тоді не витрачай свій час. Тут я і без тебе можу вгадати своє майбутнє. О, друзі, а ви б хотіли знати своє майбутнє? Або навпаки, повертатися у минуле? Як ви вважаєте, що крутіше? Пишіть в коментарях. Лєра, я вважаю, що бійка – це огидно. А я про що? Давай просто отруємо її. Що? Не подобаються отрути? Можна викрасти. Ми не будемо нікого викрадати. Тоді шантаж. У неї є домашні улюбленці. Навіть не хочу знати, навіщо ти це питаєш. Але треба ж хоч якось замінити цю плебейську бійку на щось більш благородне. Типу змагання у хрестики-нолики? Типу дуель на шаблях. Оце було б захоплююче. Лєрочко, я знаю про бійку. Ти як? Якщо чесно, мені страшно. Розумію. Будеш зараз мене повчати, що бійка – це погано, і краще замінити її на якусь інтелектуальну вікторину? Так, бійки – це погано. Але мене все життя ображали, задирали, лупцювали у садочку, школі, а інколи навіть в університеті. І я ніколи не давала здачі. Так що знаєш, що я тобі скажу? Помстися за нас і вибий з тієї кози все лайно! А тепер я до кінця життя буду робити вигляд, що я ніколи цього не казала. Тримайся. В мене є травмат. В принципі, чого ще можна було від тебе очікувати? Вікусь, а ти чого взагалі прийшла? Розказати про травмат. Тобто і ти знаєш про бійку? Яку бійку? Так, Лєр, ти вже доросла. Прийшов час нести відповідальність за свої слова та вчинки. Він? І хай ти отримаєш зараз по самі вуха, але приймеш це достойно. Більше ніхто не скаже, що ти сикло. Так, давай, вперед. Ти дивись, прийшла. А я думала, ти сикло. Вже ні. Готова до смерті? До твоєї, так. Та я тебе зараз під асфальт вкатаю. Будеш язиком тріпати чи битися? Битися? Ну так давай. Давай. Бий. Ну, перша бий. Та ні, ти починай. Ну так я щас як вдарю. Та я зараз вдарю. Ні, я. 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 Ти теж ніколи не билась? Ніколи. І я ніколи. О, Боже, це так страшно. Дуже страшно. Слухай, насправді мені взагалі пофіг на цього Костю. Я його бачила 3 рази в житті. Та я теж щось так психанула. Це наїхала на тебе. Я насправді нормальна, добра. Просто мене дівки якось паралелі не крутили. Потім я вас разом на дискотеці побачила. Якось понеслося. Ти це, вибач мене, будь ласка. І ти мене вибач. Слухай, тільки давай всім скажемо, що у нас, типу, ну, нічя. Давай. Ну і коли я добивала її головою об землю, вона благала зжалитись над нею та кликала свою матусю. Бійки не було? Не було.